питання. Доброго ранку, друзі. В нашій студії вже є Оксана Олександрова, і разом із нею будемо створювати отакі віночки. Ви її знаєте із рубрики «Я садівник», наша часта експертка в тому, як доглядати за рослинами. Я зараз забираю рослинки, а ви будете нам розповідати, що ми сьогодні будемо робити, і, власне, чому ви принесли до нашої студії сьогодні і ялинку, і кипарис. Це мода, по-перше. Так, да, це модний тренд. Рослини, які знаходяться в вазоні, а не зрізані, зрублені. Тож ми бережемо природу, а також створюємо затишок і фітонциди, хвоя, яка дуже нас в осінній і зимовий період знешкоджує від бактерій, дає нам наснагу, дає нам настрій. І потім, я так розумію, ці рослини можна висадити вже безпосередньо в землю, в ґрунт, чи не можна? Чи ці саме кімнатні у нас такі представники? Це представники дуже стародавніх родів, сімейства араукарієвих більше 300 мільйонів років тому жили ці рослини, і тож вони збереглись, і зовнішній вид зберегли до нашого часу, і радують нас. Але більш 20 видів, і 2-3 види, які ми зростаємо і пересаджуємо для кімнатних рослин, і для кімнат, офісів. Тобто ці всі все ж таки в горщику мають залишитися? Так, да, і кіпарисовик або купресус. Але на Кавказі і в Криму можливо їх побачити в навколишній середі. Знаєте, я одразу пригадала, що з минулого року я прикрашала свій будинок, розвішала гірлянди, і вони до сих пір у нас залишилися. Тобто новорічний настрій залишився. Та чому не можна таку рослинку завести так собі і нагадувати собі так само про Новий рік? Ще про для того, щоб покращити собі настрій, так допомагають різноманітні атрибути. Зокрема, от останнім часом дуже модно стало створювати щось своїми руками, прикрашати будівлі своїми руками і, наприклад, створювати ось такі вінки. Так. Якщо ми хочемо зберегти наше середовище, планету зберегти від різних дир і дати повітря легеням нашим, да, наситити нас киснем. Ми повинні берегти ліса, тож не вирубувати, а злегка проріджувати. Тож, як ми волосся підрізаємо, так і рослинки хвойні, особливо восени, потребують проріджування. Або якщо крона пішла за, ну, більш довгою стала і некрасиво зовні виглядає ялинка, ми її приводимо зовні до порядку і робимо от такі от красиві віночки. І природа збереглася, і ми зробили не якісь штучні прикраси, які алергію визивають. Да. Так, а робимо... Не вистачає нам сьогодні ще мандаринок. Так, можливо. Ми тут прикрасили трішки, трішки жолудями і штучні елементи, але це для фокусу. В цьому наступний рік – це рік білої металевої криси. Тож ми повинні в тренді бути. А в тренді – це колір металу і більш натуральні якісь кольори. Тож ми можемо заглянути до своїх шкатулок. Подивитися, поритися, да, пошукати, що ми вже не носимо. Так, да, все давно залишилося від бабусі, прабабусі, і шкода викинути. Так, так? Можна його використати з користю. Так, да, так. Да. І буде кожного року ялинка якась незвичайна, креативна. І річ не треба буде кудись знищувати або виносити з дому, вона не буде у нас... збирати пил в нашій. Так, да, так. Інтерпретація кожної річі. Скажімо так, друге життя, так? Так. Ну, для того, щоб зробити вінок, я думаю, що багато, як то кажуть,
знань не потрібно, так? Але все ж таки, що нам знадобиться і які мають бути гілки, великі, маленькі? Чи все залежить від того, який віночок ми хочемо зробити? Якщо ви хочете для себе або в подарунок, тож оцей віночок, він служить у нас і підсвічником, тобто свічку можемо поставити, а це вже віночок побільше, він буде у нас оберегом на двері, і також треба його вже зробити трішки більше. Це звичайна, вже не потрібна, чи зошити, картонки, все те, що відслужило. Ви берете, робите такий рулик і перев'язуєте любою ниткою, чи що у вас є під рукою. А потім декотрі зазвичай беруть пістолет силіконовий, а ми просто візьмемо ниточку і будемо декорувати гілочки за допомогою нитки, так? Так, да, це любий, не треба купляти якісь звичайні пістолети та силікон. Ми в домашніх, звичайно, умовах робимо самі цей віночок. Я вже приготувала і залишилось декотра дошліфувати, скажімо, да, так. Така нотка. Так. Не потрібно віночок робити в одному русі. Він повинен дихати. А щоб він дихав, йому потрібна така інгресія. Тож ми дивимося, це центр буде, чи квітка у нас буде тут, чи якісь бусинки, чи ми можемо додати вже штучні сніжинки, щоб вони акцентували, що це віночок новорічний, і от більш такі крупні гілочки треба в кінці. А все так, зараз я прив'яжу, а потім ми будемо. Я думаю, що до такого майстер-класу можна долучати і дітей, так? Наприклад, так. Діти навчаться, як робити правильно вузлики. І вузлики, і спочатку ниточкою зафіксуємо, а потім вже будемо. Скільки дивитися часу потрібно, щоб зробити такий віночок? Хвилин 30, якщо у вас вже все підготовлено. Так, підготовлено. І папірці, і ви вирішили настрій. Головне – настрій. Якщо є настрій, ви можете зробити цей віночок і за 20 хвилин. Якщо немає настрою, як ви його собі покращите? Я починаю мріяти. Мріяти про те, що вже Новий рік, вже сніг на вулиці. І це Новий рік, начебто початок новий відлік, так? Да, і це покращує настрій і дає наснагу для того, щоб ти почав творити. А творимо ми кожного дня інакше. Сьогодні день натуральний. Тож ми починаємо робити каркас, починаємо додавати не штучні, а натуральні гілочки. Наступного дня хочеться якоїсь яскравості. Тож беремо ми декоратив і з декоративом більш яркими, акцентними такими штучками удосконалюємо. Це залежить від нашої фантазії. Так, да, удосконалюємо. Але криса наступного року дуже вибаглива. Вона потребує у нас дуже монохромних таких палітри такої. І якщо тому ми не переборщити, да, робимо акценти, то ці акценти повинні бути тільки в якомусь одному кольорі.
Тобто це у нас колір зараз білий з таким металевим відблиском. І третю ще. Давайте я третю зроблю, да. А ви далі розказуєте, що будемо робити. Да. Потім ми зазвичай якісь мандаринки чи гілочки. Справжні мандаринки, калинки. Можна брати малесенькі оці? Так. Яблучка, калина. Це коту ми дуже плечі гарно. На ялинку робили, тепер можна ще й мандаринки на віночок. Також, можливо, цукерки. Печиво зараз роблять маленьке таке, оздоблюють різними прикрасами. Також от до Миколайчика дуже гарні такі ялиночки, печиво і рукавички. Дуже гарні. І ти дивишся на те, що прогрес настільки йде вперед, да, що ти вже в тренді, але десь там. Бо молодість завжди опереджує тебе. Мабуть, найпростіше – це прикрашати бусами. Щоправда, заважають лише гілочки. Ні. Гілочки, чим гарно прикрашати натуральними, тим, що вони дуже еластичні. А штучні мають таку жорсткість. І їх вже неможливо десь переставити, переложити, чи підняти, повернути. Вони якісь такі нерідні. А коли ти робиш такого ароматного, ти піднімаєш настрій. І завдяки фітонцидам хвойним. А також, лікувальний ефект має. Да, заспокійливий, дуже якісно наше повітря. І тобто, ще хто сьогодні хвилюється, що вам завтра потрібно прокидатися зранку, йти в суботу на роботу, то сьогодні ввечері приходите додому, шукаєте такі гілочки, скоріше навіть шукаєте ялинку, обрізаєте гілочки і починаєте майструвати для того, щоб собі настрій покращити. І для того, щоб якраз і заспокоїтися, і для того, щоб менше хворіти. Так. І якщо людина хворіє, вона повинна 2-3 гілочки поставити собі в кімнаті, в кожній кімнаті кухня, спальня, гостинна. Ці рослинки хвойні, вони дуже активно забирають бактерії. І якісно очищують повітря і дають нам полегшення. А якщо така рослинка росте у нас, наприклад, в горщику, так само вона така ж корисна? Якщо в горщику, вона ще більш якісна, бо вона живе, вона активно вегетує, і у неї процес росту, активації і виділення фітонцида постійно. І якщо гілочки, то це 2-3 дні. І потім треба замінити. А ці рослинки дають постійно. Тож, якщо ви хочете бути креативними, якщо ви полюбляєте щось незвичне, ці рослинки можна придбати перед Новим роком. Вони будуть у вас як ваші друзі. Тож ви побачите ті рослини, які перебували у нас в природі 300 мільйонів років тому. І також це особистість рослинка, яку можна кожного року прикрашати. Тобто ви не будете зрубувати, купувати, думати, як... Совість не буде мучати, що ви зрубали. Да, чи думати, де ж вибрати, які кошти і звідки, щоб купувати знову рослинку кожного року. У вас будуть помічниці, які будуть прикрашати вашу домівку, очищати її якісно і також служити для, бути атрибутом для новорічних ялинок. Бо вони і являються новорічними ялинками, прикрасою і хвойною
нашою наснагою. Я думаю, що доприкрашати ми вже будемо вне ранкового ефіру, і ще подивимось, може ще якусь креативу додамо, що ще можливо зробимо, так? Політ фантазії, це ж таке. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії сьогодні була Оксана Олександрова, флористка. І сьогодні ми робили віночки такі чудові, які можуть вам покращити настрій. І можна просто подарувати, наприклад, комусь із знайомих, якщо ще не знаєте, що будете дарувати. І, зокрема, також дізналися сьогодні більше про такі рослинки, які в нас в гощах. Мені також так і хочеться прикласти. Так і хочеться прикласти, прикрасити ці ялинку і кипарис. Дякую вам, дякую за той настрій, що ви сьогодні нам подарували.